Ціновий удар, яйця по 30-40 гривень, свинина по 130-150, капуста по 15, олія по 60 або 70. Вони, здається, живуть своїм життям. Ось ці ціни на продукти усе дорожчає і буде дорожчати через енергоносії та газ. Найбільш вразливі – це пенсіонери. Із мінімальною пенсією про м'ясо вони будуть лише мріяти. Та й овочі стають золотими, причому вирощені в нас із хорошими врожаями. Альона Чернецька продовжить. Салатом, олів'є і голубцями частуватиме пані Рая свого чоловіка-уродинника. Для пенсіонерки, яка живе на 2400 гривень, святкова вечеря – розкіш. Жінка нарікає, що за продукти потрібно заплатити ледь не вдвічі більше, ніж торік, бо ціни ростуть на очах. Капусточка 15. Неділю ще назад можна було по 10 купити. Тож на ринку пані Рая набрала лише овочів майже на 100 гривень. 2 кілограми моркви, 3 огурчика молодих і 2 капустини. Оце 76 гривень. Удома на пані Раю чекає шматок м'яса. За кілограм заплатила 130 гривень, хоча торік брала на 90 гривень. Тепер залишається ще докупити яєць, олію, щоб посмажити овочі до голубців, і цукру, щоб підсолодити чай. І це, до речі, продукти, на які потрібно добряче потратитись. Людині стало харчуватися на 14% дорожче. Але зросли у ціні не всі продукти. А найбільший внесок зробили три категорії – це яйця, це цукор, це олія. Вони підвищилися на 50-70% в річному вимірі. Тож, якщо торік у жовтні ви могли придбати літрову пляшку олії за 37 гривень, то тепер аж за 67 гривень. Раніше просили за десяток яєць 22 гривні. Нині ж 30 гривень – це ще вам варто пошукати таку ціну, адже зазвичай в супермаркетах дорожче. Став, золотим і цукор. Якщо минулоріч 1 кілограм коштував 18 гривень, то тепер аж 28. Продавці кажуть, раді би скинути ціну, адже покупці вже не так охоче беруть продукти. Але тоді працюватимуть собі в збиток. Бо ж на 20% зросла ціна на добрива, корм, насіння і обробку землі. І газ дорожчий, і солярка дорожча, перевезення. Ну і не врожай такий дуже, цей рік не дуже врожай. Накручує ціни на продукти світовий попит. Наприклад, аграріям, які відправляють на експорт, немає сенсу продавати дешевше в Україні. Зараз іще не останній стрибок цін, кажуть експерти. Держава шукає можливості поповнити бюджет, і у Верховній Раді обговорюють законопроєкти про збільшення податків для підприємців. Та й без того продуктове виробництво в країні падає. Наприклад, у тваринництві геть біда. Дедалі менше фермерів можуть дозволити собі утримувати худобу. Це йде тисячі, ну літом вони ж пасуться на полі, а зимою це дуже великі витрати. Тому люди вже не тримають корів і дуже дешево приймають. Українці вчаться шукати продукти-замінники. Наприклад, крупи замінювати дешевшою картоплею, або ж замість яєць у випічку класти крохмаль. Водночас досвідчена пані Рая виробила своє правило заощадження. Менше ходить по магазинах, що є, тим перебивається. Прогноз на найближчий час невтішний, адже, як відомо, перед новорічними святами вартість продуктів попрямує знову вгору. Нацбанк вже прогнозує, що сповільниться ріст цін на харчі всередині літа наступного року із новим урожаєм.